Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Нели рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час полю обирати. Поезія Київ міста. На Київ 98 fm Наше літо котиться до Ілля Вибухів, повітряних тривог, ти лиш до Іллі мене любила, далі любуванням побив Бог. Не того побив, то мав любити темнозелень буків та беріз, і не коше не хотав жовтаві плити на Великим перстові поріз. Все не так, як це було у травні, все не так як все не так я дію у житті, лиш гортаю книги стародавні та читаю. Як жили святі. Але ж ілля, олень мочить роги І на ді попасом зрання, та й ще до танцю в мене ноги. це все по класах дітворня, Іллі б'є громами, сіє градом, всю сівбу стовче на дробний мак. Покавуймо мила під попрайдом там лишив Ставровський темний знак. Чудовий твір. Петра Медянки. Передачі Поезії Київ міста на Радіо 98 fm Хто не знає, що дивно, це сучасний класик. Петро Медянка український поет, педагог член національної спілки письменників України. Власне, про нього ви можете послухати в передачі, яку я робив десь приблизно півроку тому. У мене в гостях був Вано Крюгер і розповідав якраз про свої есей, і куди включив. Петра Миколайовича. Але це вже було. А останні декілька півтора місяці, напевно, я в інтернеті спостерігаю е, бурхливу рекламу нової цікавої антології, ініціатором складання якої був мій сьогоднішній гість. І це Віталій Білозір. Вітаю вас! Вітаю! вітаю. Е, приємно знову зустрітися з тобою. І приємно, що ми не просто говоримо про твою творчість, а ми говоримо вже про твою е, продюсерську творчість. Майже. Ну, майже. Майже. Отже, е, наскільки я... я розумію, що ми маємо гарні новини, вийшла нова антологія молодої української поезії. І там розпочати збірну нову. Так, розкажи, будь ласка. Так, але я хотів ще за Петра Мідянку сказати. Так. А, власне, цей автор вступає в діалог із молодими, тому що він допомагав мені. А, Визріти як поету, він там спілкувався з Любомиром Лесоніним, він спілкувався з Богданом Гасюком. А, власне, ця концентрація поетів тут є, і тут відчутний вплив мідянки, от а, тому вірш був досить символічний сьогодні. Звичайно, він написав десь передумову до паперового хлопчика. Так, він писав передмову до паперового хлопчика. Розкажи, будь ласка, що це за антологія? А, добре, я почну з самого початку, як, як взагалі є, створилася ідея. Видати цю книгу одного вечора, ми з Вано просто прогулювалися десь Києвом, а воно теж брав участь. Так, воно теж один із упорядників. Угу. От. Ми прогулювалися Києвом, і я кажу: от це була пізня осінь, і я йому кажу, Іване, от ніхто нічого не робить, треба, треба щось робити. І я кажу, давай створимо. Власне, покоління, от е, нове, його не можна ще повністю відшукати, прощупати. Воно десь на зачатках формується лише, але е, наслідки від його формування вже досить помітні в поезії, тому що з'являються нові імена. От власне всі ці 37 авторів. Вони так чи інакше були почуті уже кимось, тобто вони є. От, і я кажу, давай ми їх висвітлимо, тому що ну, роботу треба робити. А зараз ніхто цим займатися не хоче, тим більше поезія майже не видається. Залишилось кілька видавництв, яким це цікаво. От. А, проте хтось вважає поезію продуктом, який досить активно впливає на формування от, думок і ідей в суспільстві. От і ми з Іваном. Почали збирати авторів. Я зробив невеликий пост е, в соцмережах. От, і ми до е, початку березня е, збирали авторів. Нам надійшло 51 заявка. От, е, це 510 віршів, е, з яких ми відібрали всього лише 37. 37 найкращих. Це, вибач, це 37 віршів чи 37 авторів. 37 авторів. А, добірки в кожного різні, в когось є добірка одним віршем, в когось є добірка 10 uh -huh. От. Це 10 всього лише кілька. А як ви от. вибирали, чому там один? Чи на надсилали саме так? А, ні, надсилали всі по 10, uh -huh. але от е ми дивилися на суцільну книгу, яка вона має бути? Якщо вірш вибивався із колії, та відповідно ми його викидали і залишалася там певна кількість. А, от, наприклад, Любомира Лесоніна, в нього 10 віршів, mm -hmm. тобто найповніша добірка. А, спочатку ми розглядали його добірку повністю в усій книзі. Вона виглядала гармонійно. Але якщо читати добірку всього лише 10 віршів, його читати, то вони виглядають там якийсь один а, десь просідає, десь випадає. Але в книзі вони виглядають цілісно. Через те було вирішено, що ми залишаємо 10 віршів. Нехай ми присвячимо цьому автору там, повне, повне наше визнання, повне наше знамення, тим більше він цього досить гідний. От. Тому так. А, власне, хтось може запитати, чому саме ці автори, якими критеріями. Ну, Зновустики? от я хотів запитати, хто да. був аріопагом і чому саме вирішували? А, Власне, це все покладаючись на наш звану смак. Тому. Люди мусять довіритися і пізнати ці солодкі плоди. Тобто ви були вибірковою комісією, фактично? Так, але знову ж таки, наше завдання і мета була висвітлити найповніше молоде покоління. Ну скільки зараз є, тому що воно формується. Наприклад, наймолодшому учаснику нещодавно було лише 17. Він тільки закінчив і хто школу. Це? це Сергій Маслій, угу. от але в нього там один вірш увійшов, але його не можна викинути із покоління, тому що він в ньому присутній і він в ньому творить. Ми не ставили упередження. Що от, якщо в мене якийсь там конфлікт із автором, mm -hmm. особистий. Особисти, mm -hmm. І я не хочу його бачити в цій книзі. Ні, так не може бути. Тому що ми висвітлюємо все покоління. Тому тут, власне, так, от, об'єктивно і цілісно. Об'єктивний підхід. Так, але за, за власним смаком. Об'єктивний, але за власним смаком, дивлячись на цілісність книги, найголовніше. От як це буде виглядати? Ну, дивись, у нас в принципі передача це своєрідний трейлер. До цієї книги, то я пропоную, давай почитаємо вірші з неї. Та давай. О, відкрилося як нараз на Сергію Маслію, про якого я казав, що наймолодший. Скільки років йому? 17 років. Тече у жилах віри, ненависти гуща. Сама кричить, а синість неба Тьмуща тьми. Якщо у дійсність збудяться думки, розіпни її, розіпни, розіпни. Бо віра, самесія, невмируща, у вічності живе, керує в Туги. Якщо у дійсність збудяться думки, розіпни її, розіпни, розіпни, аби воскресла в часі вічної зими. От. Красиво. А звідки він? А, жидачів. Ага. жидачів. От він а який, який віковий це? Від 17 років до. Ну, від 17, Тоді йому, здається, було лише 16, коли на момент укладання цієї книги. Угу. От. А До а, 25, лише за єдиним винятком. У нас тут присутня поетка Юлія Петрук. Так. Е, це, це просто особистість, яка на межі всіх поколінь, та, от, її не можна віднести до антології. Малковича, та, от упорядником, якоїсь. Яка коли був... він була, коли була? В 16-му році. От. Тобто перед нею антологія Мал... Малковича остання. Так, остання. Зараз там... вже передостання. Та, яка стала документом і свідченням нового покоління. От. Її не можна туди внести, бо вона тільки починала формуватися. Угу. Але з нашого покоління її не можна викинути. Тому що вона впливає на наше покоління. Тому тут був такий дуже активний дисонанс, куди подіти Юлію Петрук, чи брати, чи не брат. Але зрештою, ми взяли і її добірка, здається, 9 віршів. Угу. Тобто теж майже повна. Хто, за твою думкою, найоригінальніший? Угу. Хто присутній цій? Я, я, я розумію, що не хочеться виділяти когось, да? але разом з тим. А -а Ну, певно, що для мене найоригінальнішим а, буде тут Любомир Лесонін. Угу. Я з його творчістю знайомий вже близько трьох років. Тобто а, я був свідком зростання його, я був свідком його падінь, тому що були переломні моменти в його творчості. Але, зрештою, він визрів у якісного поета. Ну, він, власне, і писав у Фейсбуці, що він. Так. Та. Він писав. Що, у 10 його творів увійшли в збірку. Так. От. Е, ну, Тут дуже багато хороших авторів. Е, знову ж таки, Юлія Петрук, е, є Дмитро Криченко. Теж досить цікавий, у нього теж повна добірка, 10 віршів. Е, власне, Потіхін досить цікавий автор. Проте зараз е, його поезія виглядає набагато сильніше, ніж у цій книзі. Я знаю, що зараз він взагалі Потіхін в, в прозу ударився і намагається а, писати. Ну, Не прозу. знаю, я його давно не бачив, угу, тому що угу. він там, як він. Він часто просто приходить на е, е, київський Грааль. Так, так. Ну, можливо. От, ну він такий загублений хлопчик, він цікавиться усім. Ось цього буде, ми потім побачимо. У нас була е, така тиха думка з Іваном. Угу. Е, він каже: От е, я впевнений, що всі з цієї книги будуть великими поетами. Я кажу, а я впевнений, що не всі. Але наша задача показати рівень, який вони мали, і або. Це буде їм соромно за цей рівень, або вони будуть його вже потім досягати знову. Ну, і принаймні, я розумію, що ви показали е, сучасний стан української молодої поезії, зафіксували його, так. задокументували, що дуже важливо для історії. Е, так що круто. Тому я, ми не встигнемо прочитати всіх 37 авторів, але принаймні спробуємо. Давай. Е, та, давай. Познайомимо читача, слухача, глядача. Прочитаю, до речі, тут є кілька авторів: це Ярослава Скорбач і е, авторка з псевдонімом Апельсин або Анастасія Виш, які я зустрічав це ім'я е, та от які повністю знаходяться поза е, простором спілкування з поетами. Деться Апольсин не писала, що це поетка, яка е, а да, соціальна, по... скажімо так, та поза поза межами творчого кола, але як явище, як е, подія, вона виникла. От, ну, Її поезія виникла. І тому це теж важливо, свідченням того, що е, середовище здатне впливати, але поза середовищем формуються такі ж самі якісні кадри, як і, е, свідченням яких є Ярослава Скорбич, якої теж вісім віршів здається тут в книзі. Mm -hmm. От, ну і апольсин, тому я прочитаю зараз апольсина. Вона очолює, починає нашу книгу, задає рівень усім. Дерева говорять до мене, вони кричать, вони хочуть щось сказати, стараються щодуху але мовчать, я їх не чую. Дерева говорять до мене, вони мають свій характер, вони мають свої голоси, вони тягнуться до правди, вони кричать мені що щодо почуттів, але я їх не чую. Дерева говорять до мене, вони розповідають знання, що отримали сотню років назад. Деревам страшно, дерева налякані, вони хочуть нас врятувати, вони воюють за нас. Дерева говорять до нас, вони віддають свої знання, вони хочуть подарувати нам життя. Ми не чуємо. Ми не слухаємо. Дерева говорять зі мною, вони розділяють зі мною страхи. Ми схожі. Ми всі схожі. Я чую дерева, я слухаю дерева. Уся їхня велич у мене в руках дерева, і ми. Дерева говорять зі мною. Я говорю з ними, я знаю всі секрети, що знають вони. Дерева кричать до мене, що є сили, я плачу. Біль, що пронизує серце. Дерева більше не говорять зі мною. Вони більше не говорять мені, дерева замовкли. І не відкриваються більше нікому. Деревам страшно. Дерева це ми. Я от слухав цей вірш і задумався над, такою, над таким зв'язком дерева тягнуться до правди. І я от задумався: а де правда? Під землею глибоко закопана, чи далеко, чи високо в небі? Адже люди перестали слухати. Пам'ятаєш, індіанці вони прислухались до землі, щоб почути хтось іде, а зараз. Кого ти знаєш, хто йде по вулиці і просто дивиться вгору, в Тебе. небо? Тебе я люблю йти медитувати і писати віруш. Просто більшість людей дивляться вниз на землю. Ми перестали слухати. Я чомусь от такий зробив висновок. Але красиво. Красиво. Так, красиво. Я. Ем, ти ініціював вихід цієї антології, цієї збірки. Я так розумію, що, в принципі, ти є такий собі головний продюсер цього діла. Як Правильно на себе розумію? брудну менеджерську роботу, <світ> отак. <світ> Це і продюсерська в тому числі. Скажи, мені цікаво почути твій досвід. Це ж перший раз ти виступаєш в такій ролі? В такі, та я звик, що я представляю себе і відповідаю тільки за себе. Тут е, ти мусиш покладатися е, тільки на себе і відповідати за когось. Трохи незвично, але я думаю, що вдалося. Перша презентація у нас була в пінчукар-центрі. От, під патронатом Костянтина Дорошенка. Він досить добре опікувався е, цією презентацією. От е, було безліч людей, був там воно присутнє як упорядник, От. Зрештою, ми впевнились, що поезія комусь таки ще цікава, і потрібна, і потрібна. Та от що, зрештою, ще хтось хоче дослухатися, хтось прийшов, послухав. Було була певна кількість негативних відгуків. Всім а, не можна подобатись. Так. Наприклад, що це таке за нова поезія? Це взагалі не поезія, де римування. Цікаво, а хто, хто це говорив? А, є Приблизно нас... можна, а, без, можна без імен? Та ні, я думаю, він ж потім публікував себе в сторіс. То я думаю, якщо він так публічно говорив, то uh -huh. ми можемо назвати його ім'я. Павло Полтавченко, а, який а, працює баристою, от, але він вирішив, а, що. А, Розуміється на сучасній поезії. Він досить е, гарно почав опікуватися за його визначенням метамодерністською поезією. Вони проводять якісь літературні вечори. Е, чи є метамодернізм, чи нема, хтось сперечається, що нема навіть постмодерну. Але, власне, от людина вважає, що це існує. Вона... А що, метамодернізм визначається тільки Римою? Я не знаю, це, це його уявлення про це все розумієш? Де межа ми мистецтва. Да, так, він сказав, що ця збірка повністю не потрібна світові, тому що ми не засуджуємо російську мову. Власне, якщо поет про це не говорить, поет творить українською мовою, поет збагачує українську мову. Я йому кажу: я можу тобі показати поезію. Яку ти прочитаєш і не зрозумієш, mm -hmm. але вона повністю українська. Mm -hmm. Це Богдан Гасюк, у нього теж, як і у мідянки, безліч, орнаменту, е діалектів їхніх. От. Я кажу, ти не можеш сперечатися, що ми не засуджуємо це. Власне, через те, що ця збірка вийшла під час повномасштабного вторгнення, що вона є свідченням того, що ми йдемо проти смерті, проти навали, проти агресії, нас вбивають, але ми кажемо. Вибачте, а ми життя все триває? Одно творимо, ми все одно працюємо. Тому е я вважаю його думку примітивною, але нехай вона має право існувати. Друга презентація в нас відбулася в українсько-данському молодіжному домі. За вона була, якщо вибачай перебуває, вона більш розвинута така, більш широка. Розлога була. Розлога, розлога, вона, так. Та, от. Власне, це була мистецька інтервенція. Ми вторглися. Да, ми, ми захопили данський дім от, і е, створили там е, таку теж аплікаційний захід. Там була виставка робіт учасників антології, це роботи е, фотографії Віти Котик. Угу. Е, живопис, е, це був Андрій Саніцький. От, е, була е, кераміка від Юлії Петрук. Це автори антології, їхні вірші теж тут присутні. І був один запрошений концептуальний художник це гора. Угу. От, власне, нам було е, була така мета показати, що не в одній сфері мистецтва працюють. Е, відбулася презентація самої книги Ніжний вал. От і потім була публічна дискусія. Публічна дискусія про синтез мистецтва. Власне, тому ми створили там експозиції е, і зробили презентацію, аби потім поговорити про це все. Це ж тривало декілька днів. E, взагалі, дискусія, все було в один день, ага. але виставку можна було відвідати. Також почитати книгу можна було там в данському центрі. От е, з 12 до 21 липня. От уже от закінчили, ми вчора буквально знімали uh -huh. картини. От я був подивований, тому що коли в Пінчукар-центрі є напрацьована своя аудиторія, і ти знаєш, що туди прийдуть люди, то тут ти починаєш робити все з нуля. Данський центр відкрився що я неправильно його називаю. Українсько-данський молодіжний дім відкрився от, е, буквально в квітні місяці. Вони існували в просторі, от, але тут вони отримали фізичну будівлю. Mm -hmm. І в них певна аудиторія є, але вони е, більш. Е, розгалужені на все, все чим займається молодь. В них політичні конференції, в них залучення до вивчення англійської мови. Тобто, це такий хаб соціальний, да та, вони активно сприяють розвитку і залученню до суспільного суспільство творення молоді. Туди можна прийти від 15 до 35 років, проводити свої події, власне, які ми зробили це все. от. Ти ти знайшов цю локацію, чи вони вийшли на тебе? А, ні, це знову ж таки з легкої подачі Костянтина Дорошенка. Ага. Він мені каже, там от тобі людина, можеш сконтактувати. Угу. І ми спробували там зробити це все. І я був здивований. Прийшло близько ста людей на подію. Тобто, ну вони там хтось проходив, дивився, йшов. От, от, от такий рух був постійний. Тут я утвердився, що все-таки поезія ще більше комусь потрібна. А, завітав до нас Олексій Гладушевський. Угу. «Метр українського кіно», от Нещодавно відбувся Миколайчук-фест українського кіно. от. Це для нас була теж подія визначна просто. От. Тому так. Публічні дискусії. Були публічні дискусії. Так, одна публічна дискусія про синтез мистецтва. Я спеціально це обрав. Насправді, синтез мистецтва був завжди. Але досліджувати його почали. Це німецькі роман романтики, йвенська школа романтизму. Вони визначили саме Вагнер е, дав назву на термін цьому поняттю. От І я вирішив, що добре було б продовжити це все. В нас в Україні про це писав Іван Франко. Угу. Є кілька статей. Їх там близько шести-восьми, які в відкритому доступі. Є. Тобто матеріалу брати щось до уваги немає українського. Але є ж думка і думка Треба задати, розробляти. Широка, та. І я вирішив, власне, поспілкуватися із молодими митцями. У нас була запрошена Катя Дешевець, яка за освітою культуролог, от яка теж поетка і теж присутня в цій книзі. Був запрошений Лука, який один із організаторів і засновників мистецького хаба Культ. Простір, здається, mm -hmm. якось так на Подолі десь вони так, відкрили є. нещодавно його. От. Була запрошена знову ж таки учасника, учасниця експозиційної роботи це Віта Котик, mm -hmm. яка навчається на куратора в Пінчук-Арт-Центрі. Ну і модератором дискусії був я. От. А, до зареш, чого ви ж, прийшли? До чого дискусії? ми прийшли? Я намагався людей. Звести до синтезу, а вони мене від синтезу. Я їх до синтезу, а вони мене від синтезу. Ну, У нас вийшов досить цікавий діалог, люди дякували за це, тому що для, для багатьох людей це стало новинкою. Десь хтось чув, десь хтось здогадувався про те, що це існує. От. Але ніхто, ніхто цим сильно не цікавився, тому що так. У нас є, до речі, одна книга, написана професором. Звуть його точно Сергій, але я прізвище не пам'ятаю. Uh -huh. Але її теж немає в відкритому доступі, де її шукати, можливо, десь в бібліотеках є. Це там називається щось теорія синтезу українського мистецтва. От, в принципі, поле для досліджень є залишилося тільки знайти науковців. Ну, поки ти шукаєш науковців, і ваша команда, твоя команда шукає науковців за, для висвітлення українського синтезу сучасного, я пропоную зараз ще один вірш послухати, а тобі почитати. А, добре, от вас навіта Котик, яка вірші пише під псевдонімом Василина Всеніякова. Я намотую нитки дротів на руку, ніяковію, коли чую, як таємно від усіх шелестить клен. Чому ж я чую? Жовтіє жила, межуйка у році, і ти думати легше, ніж навпаки. Коли знаєш, куди йдеш, марнуєш свій час даремно, адже твердь стає стелею, що... Розвернеться інакше. Синім синіє синь в зіницях того, чиї очі давно вже злилися з небом. Я п'ю воду з відбитком твоїм очей у небі. Цікаво. Да. Так. Цікаво. <кхи> Слухай, скажи, а, ти залучений до процесу розповсюдження книг? Де можна придбати книгу? А, можна звернутися до мене в соцмережі, можна замовити на сайті видавництва. От. Скажи, будь ласка, всім з твої соцмережі, щоб люди почули. А, будь ласка, можна написати і в інстаграмі, і в Фейсбуці Віталій Білозір просто українською. і Ви знайдете мене. Угу. От. І можете написати мені і замовити книгу. Вона от. буде в магазинах, ти знаєш це? А, ні, ні, в магазинах не буде, це таке от. Приватне розповсюдження, тому хто цікавиться, хто точно захоче, той точно знайде. О, планується, якщо, можливо, виставки якісь або експозиції книжній, т.д. і т.п., там вона може бути? Е, та, звичайно, може Ярмарки. бути. Ярмарки. Літературні, подібне щось таке, да? так. Скажеш, яка ціна? А, та ціна на книгу 300 гривень. Це... Угу. Угу. Який з, наклад? Середня ціна. А, наклад з можливістю додруку. Ага. Тому. Тому, будь Книгами, ласка, звертайтеся. Можна звертайтесь. забезпечити кожного. Тут. Ти хто працював над книгою? Це видавництво. А, видавництво Каяла. Каяла. От, а, власне, теж я дуже їм вдячний за те, що вони підтримали цю ініціативу, тому що це буде не одна книга, це цілий проект, де ми будемо висвітлювати усе наймолодше покоління. От, а, перша була поезія, тому що в першу чергу є поет. А, другою книгою буде прозова антологія, і третьою книгою буде вже, м -м, антологія наймолодшої української драми. От, власне, коли прозою ще що щось якось зрозуміло, як це може бути. Так от, із українською драмою це поки лише щось шукати в темряві. Але я сподіваюся, що на книгу ми все-таки знайдемо кілька авторів. От. А чому ти такі негативні очікування, песимістичні? А, ну, я сподіваюся, що просто я не задіяний в цьому, в цьому процесі. Mm -hmm. Я не знаю, як він там формується і е, реалізується. Е, Драму писати складніше. От тут, коли в нас в книзі до 25 років поезія, то проза в нас буде до 35. І драма теж до 35, тому що е, прозові тексти е, мусять бути добре відшліфовані. Поезія може зіграти ще на якісь емоції. Mm -hmm. От. Якщо вона врівноважена, звичайно, а проза вимагає досвіду, хороша, якісна проза. От. Тому так. Хм. Добре. Останній раз ти мені говорив. Що ти бачиш, ти сниш віршами, фактично. Ну, так, є такі. А чи ти бачив у вісні процес створення? <гум> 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 так, власне, коли вже мала бути книга, вже от, от, ми там чекали її кілька тижнів, мені вона вже снилася, я вже цей. Я ж... Коли очікуєш книгу. І ти бачив політурку. Я політурську тут створював. Ні, ні, не, не зараз я запитую, чи ти бачив Ні, Я розумію. Увісні я її не бачу, тому що угу. коли ми робили макет, угу. вона виглядала досить дивно. І я дуже переймався, як воно буде виглядати. Це в каялі займались? Так. Та, угу. та, от. Але коли вийшла книга, коли я її помітив, це досить цікава палітурка вийшла. До речі, на палітурці в нас використана робота Катерини Лисовенко. От. Це одна із робіт. Три триптиху Я неможлива без тебе. От. <гум> Стала ця, ці роботи стали е, номінантами премії Пінчука 2022 року. От. І на всіх трьох книгах будуть ці роботи. Скільки локацій було задіяно в презентації книги? Ти вже дві згадав. А, поки що дві. У нас ага. було всього лише презентації, тому що книга вийшла от, під кінець червня. Ми ще так, не так. встигли, і в нас тут був весь липень. просто. І а... ти плануєш далі? Е, та треба ж поїхати презентувати до інших авторів, тому що центром е, поезії у нас тут в книзі є не тільки Київ, uh -huh. е, там кілька авторів у нас є з Івано-Франківська, є Львів. То От. ви поїдете по Україні? Покатаємося, так. Є Харків, є навіть, до речі, Литва і Польща. От автори ж, ну, які вимушено виїхали в еміграцію. А, тобто це наші, але там. Наші там. Та. Я Лукаш... хотів, тільки... Ну так, я тільки хотів запитати, а переклади, ну, якщо та. це не наші були, ні, ні, наші. Ну що, послухаємо далі. Я ж, я ж так жену, тому що хочу послухати більше і дати можливість почути більше. А, окей. Окей. Але м, давай я спочатку скажу, чим, чим характерне, тому що я хочу зараз зачитати, і це давай. дуже важливо давай. проговорити. А, чим для мене характерне нове покоління? А, взагалі. Основною рисою, напрямком, що дуже виразнює нове покоління, це є інтегрування релігійних образів, коли там поблизу із Ісусом стоїть Ісіда, і вона його дружина. Тобто, коли християнство переплетене із єгипетською міфологією, римською, грецькою, і оцей симбіоз. Паразитичний він чи ні, от, він є досить характерним, він простежується в усіх. Uh -huh. В когось там е пасхальний кролик скачує uh -huh. е по віршах. Тут, до речі, є кілька авторів, які не знайомі між, між собою, але теж написали вірші про кролика. Е і він так скаче по всіх книгах, і це дуже красиво. От. Е і я е коли писав передмову до цієї книги, і там, прочитуючи в котре книгу, я от відчув. А, спочатку я для себе осмислював це все, тому що мені було цікаво гратися загравання таке з релігіями, це завжди красиво може виглядати, якщо зроблене вдало. І я помітив, що насправді це є досить важливою і характерною рисою цього покоління. От, там, Андріани Кіндратович, Самсон і Даліла. от Вони там щось розмірковуються, цілуються, пестяться. Досить різне. От. А як ти гадаєш, чому це так? Чому це так? Чому того покоління такі символи, образи? А, взагалі це покоління набагато розкутіше, а, ніж попередні. Коли попередні заради хайпу там, а, гралися на якихось речах, та, негативних чи позитивних, але які викликають в суспільство певну реакцію. Мені подобається, що ти показав клавіші, фортепіани, що От. То це покоління не сприймається гру. Це покоління сприймає це як дійсність. Для них немає іншої реальності. Якщо треба написати про наркотики, то вони так і пишуть. То вони пишуть. Тобто, це для них не, не є пропагандою, а є якоюсь сталістю. Вони це не пропагують, не кажуть «вживай». Але якщо це образ якийсь, це може бути. Ну, це такий поганий приклад, але він є. Я зараз от, з цими словами я згадав нашу, наш, нашу дискусію, диспут, коли ви були разом з, разом з воно, і ми говорили, що поет створює світи, а воно стверджував, що ні. Поет говорить про реальність. Ну кожен поет поет у різниці, але власне тут є. Ну, як молоде покоління, mm -hmm. то теж дуже характерним, характерною ознакою це є любов. І любов у них повністю розкута. Як я пишу в передмові, любов не скована геометричними межами. Вони дозволяють собі все і дозволяють писати про, про все зовсім безсоромно. Ну, я не знаю, як це правильно сказати. От коли ти це читаєш, в тебе немає до цього якої, якоїсь відрази або. Негативу, та? ти це сприймаєш як живе, як життєве, як твоє от. Все. От е, і складно ідентифікувати авторів е, як єдине от, та? є там покоління, які, які повністю схожі між собою. То ці е, повністю незалежні одне від одного, навіть якщо знаходяться в одному процесі, якщо ми візьмемо Купідон, наприклад. Та, наприклад, і будемо розглядати Юлію Петрук і Посейдона. Ми Чому побачимо... знав, що ти згадаєш саме Посейдона так. з Петрук? То ми побачимо зовсім два протилежних світи, хоча вони варяться в одній бульбашці. І вплив має бути тим більше, Юля вчила Посейдона писати і навчила добре писати, але вона зробила це якісно без е, нав'язливої своєї ідеї. І власне, от через те, що автори не вступають в діалоги. Бо їм це не потрібно. Вони виникли як явище, а кожне явище виникає на зламі чогось якоїсь події. Та, от. Наше покоління подумати формувалося в епідемію, у війну, війна несе за собою голод. Ми прожили трьох вершників апокаліпсису. Злам, злам усього відбувся просто злам свідомості. Можливо, через це. Вони відчувають життя, ну ми, точніше, відчуваємо життя інакше. Воно для нас не є якимось казковим, воно є для нас реальним, воно є тут, і ми надаємо йому якихось своїх ідеалів і ілюзій. А, власне. От, через те, через ці ідеали ілюзивні, та, ми мусимо якось. Е Визначати це покоління, воно ще буде доформовуватися, воно ще буде визначнішим і певні постаті з нього виокремляться в якихось лінкостенок. Лінкостенок, «Лінкостенок а, павличок і драчів, але вони будуть підсилюватися іншими авторами. Тому так, все я забава, все треба. Цікаво, <mane> <stealer> цікаво. <Estee> <ppces> Uh, ну, це, це, мої, це моє бачення цього покоління. Тому що якщо б тут зараз зі мною мноюся Діванті, щоб він в мене тут побив і сказав, що це не так. Uh, <плес> uh, ми тут усі світичі, ми всі на рівних правах. Але ні. Конкуренція, Я дуже сподівався, що серед нового покоління от цієї такої запеклої конкуренції, хто кращий автор, не буде. Але вона є. Але це в природі людини. Це, це, це ж проблема азарт. нашої ментальності, От, що ми не можемо щиро порадіти за те, що він досяг цього. Можливо, у нього був сильніший талант, та? йому дали сильніший талант десь і зверху. Але за цим талантом стоїть велика праця. А якщо ти був ледачем і не хотів працювати, то нащо ти зараз дружимо? Сідай працюй. Але <клес> в нас так не відбувається. В нас краще когось обіляти і, і споплюжити. Споплюжити талант. Ти пізнав це от, з тим досвідом продюс продюсування цієї антології? Я ще це зрозумів після виходу паперового хлопчика, mm -hmm. коли просто там один чувак написав мені, що вибач, але mm -hmm. я не можу з тобою спілкуватися через те, що в тебе є книга. А в мене нема. От зараз в нього вийшла книга. І тепер він може з тобою спілкуватися. Я йому пишу, давай зустрінемося. Він мені каже, підбирай слова, як ти зі мною спілкуєшся. Думаю, боже, що, що, що таке? От, що з людиною може зробити Отак, От вихід книги на 50 сторінок е, якоїсь незрозумілої, нікому не потрібної прози. Ну, власне, це, це є і це буде, ну нехай. Це теж, це теж весело, це колорит зараз? Про Про колорит. колорит. Богдана Гасюка я почитаю. Так. Ліс шепоче, ніч шипить, двері темні опівночі отворяють лабіринт. І виходять чорні в клочі, і несуть пісну кутю. І дванадцять срібних ложок на столах кладуть краю. І дванадцять перехожих тих, що їм імен нема, місяць тісто на морозі і на заячих слідах, аж подзенькують гердани. І маленькі дзеркаля розлітаються, як брами перед Божого чола, і виносять із печери світ іспечений на дні, і кладуть його де двері, зарубляються в стіні. Я зараз задумався. А ти можеш сказати, з яких областей е України. Е так, uh, звичайно, можу: Київська, власне, Київ, Черкаси, Вінниця, Івано-Франківська, Львів, Харків, uh, Дніпро. Ну, Можливо, це не всі, uh -huh. але це певна частина. Ну, найбільше це Київська, uh -huh. Івано-Франківська. от. Вінницькі порубки, які теж знаходяться в Києві, але вони вінницькі, ніхто з них не діє. Вінничани, я б навіть сказав. Так, я черкаський і ок. Я продовжую черкащанин, я б сказав. Так. От, власне, дуже багато. Найбільше мене здивував Івано-Франківський. Звідти три автори, три сильних автори. може навіть чотири. Хто? Це Тарас Ріль, це Богдан Криста, якщо я не помиляюся і списую, що м'я перепрошую. Це Юрій Ліщук. Угу. Це точно. Давай Де? когось зараз з них, з, з Івано-Франківської школи, скажімо так, знайдемо. А, адже можна сказати, що Івано-Франківськ це школа, правда? ж? Е, та, вони там взаємодіють між собою. Це теж певне середовище, таке, як у нас е, тут київське. А зараз секунду. Так, так, звісно. Ну, а поки е, Віталій шукає. Івано-франківських поетів я хочу сказати, що е, перша кава триває кожну суботу, на годину дня, ті, хто люблять писати, читати поезію, будь ласка, приходьте. Навіть ті, хто любить слухати поезію. Приходьте, долучайтесь. Ну і пам'ятайте, моді Артен Вайн також має літературні поетичні вечори, дуети, дуелі. Ласкаво просимо, четвер, п'ятниця, субота це наші літературні дні в Києві. Юрій Ліщук, День Конституції. Цього ранку я прокинувся із кісткою дитини в зубах. Я знаю, як колись смакували кістки з риби, телятини, свинини та іншого м'яса, як я був малим, і хотів відбирати у сторожового пса його законний обід. Але з кісткою дитини я прокинувся вперше. Її чути слізьми теплою іграшкою та обіймами мами, котрі відірвал, відірвало кінцівками, мінами. Замить дитині. Відірвуть серце, а я його тоді візьму і згодую орлинцю ординцю, котрий своє не може ніколи наповнити. І він, отак їсть серце, закидає вудочки, вигодовує улов мінами, снарядами та ракетами, що не піддаються кермуванню. А тоді той улов бачимо в соцмережах, коли нікого поруч нема. Вчора я заснув біля того, як побачив розкладене тіло жертви удару по Кременчуку. Єдине, що зосталося цілим череп. Єдине, що зосталося цілим череп. Хм. Чому я згадав зелену собаку, яка з'їла серце, і тоді я продовжував її любити. Чи почав її любити? А, так. Зелені пси. Так, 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 та, та, зелені пси. Але в кінці там була здається, зелений пес один у тебе. Чи я помиляюся? Ні, зелені пси, пси з'їли мені серце. Та, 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 я та, їх та, любив. Так. Та. Дуже крутий образ, Так. Скільки ти робив ці, ці, цю збірку антологію, від, від початкового етапу? від нуля? Власне, почали ми десь активно працювати. Нехай це буде десь середина грудня, я точно не можу сказати. Середина грудня. От і до е, початку березня тривав саме збір текстів. Угу. От потім я їх сформував в один файл. Ми з воно е, два тижні засідали, вирішували, хто, як, де, коли. От. А потім почався вже редакційний процес, коли ми вже означили, що її вірші точно будуть. От, два місяці воно редагував вірші, mm -hmm. трошки затримав видачу антології. Це можна було зробити скоріше. От. Потім редагував вже редактор. Ще раз і вже в червні, всередині червня, ми мали книгу. Ти задоволений тим, що ти зробив? А, взагалі, є такий у мене прикол. Я очікую книгу. Дуже очікую, але коли вона приходить мені, я дивлюсь ну, красива книга. Але якоїсь феєрії емоцій я до неї не відчуваю. А було з паперовим хлопчиком також? З паперовим теж. А в мене ж паперового через війну він вийшов, але я півтора місяці його чекав, щоб побачити. То уже е, фаєрі емоцій я здобув на презентації в пінчуку ага. аж у вересні місяці. От, от тоді я відчув: ну, власне, я відчув, тому що це була моя персональна презентація. До мене прийшли люди, ми цілували, обіймали. Я відчув це. Але радість за книгу я занадто довго над нею працював угу. і не роз... хочеш сказати, перегорів. Але, ну, є, Десь щось десь таке. Та. Ага. Тому, тому такого феєрії не було. Але Добре. я радий, що ця книга справді. Е, я навіть не знаю, ця книга є подією. Подією, за свідченням молодого покоління. І це важливо було показати. І я це зробив. Я радий, що я це зробив, а не хтось інший. Його. Ну, як ти гадаєш, оці позити... це ж позитивні емоції? Так. Да. Да? Вони. Підштовхнуть твою творчість до чогось нового. Особисту творчість. Особисту творчість. Е, взагалі зараз я там уже півроку я відчуваю дуже великий кризис такий. Я Не я відчуваю, не пишеш? що я. Я пишу. Ага. Але чи я пишу досить якісно, це вже проблема. Е, Але ж в тебе є твої, твої друзі-цензори. Але ніхто правду тобі в очі не скаже. Ти ж уже задав рівень, і тобі будуть казати, ну може, цей вірш не вдалий, але інший буде краще. Ну, але все одно його похвалять. Це проблема насправді. Я ніколи нікого не хвалив. Ніколи. А Я ти... казав, оце місце у тебе чудове, але далі в тебе йдуть проблеми. А ти внутрішньо, отак, от ображаєшся на пряму, чесну критику? Ні. Я навпаки, було, поко, бо був час, коли я тільки вчився писати. <гум> я писав людям і казав, от вам файл з 10 текстами. І я чекаю від вас листа. Критикуйте. <гум> да. Тому що я вважаю, що найкра... критика, якісна критика, <гум> вона тільки допомагає розвиватися. Я, міг пообра... я взагалі не злопам'ятна людина, тому мені ображатися на когось складно. От, я міг поображатися годину, потім я кілька разів перечитую, я розумію, що так. Отак буде виглядати ліпше. А яка має бути критика? Взагалі, яка має бути критика? Ніщівна чи піднес... та що піднес... підносить? Нищівна? Виключно ніщівна. Виключно нищівна. Ну це взагалі залежить від людини, яка буде сприймати критику. Якщо я розумію, що якби мені хто а, мене не нищив, я все одно буду працювати, тому що я заради цього живу. Мені це цікаво, мені це потрібно. А є люди, яких а, розкритикуєш. І вони все, вони припинять, вони будуть мовчати. Власне, оцей Сергій Маслій ага. а, він до мене звернувся, аби я написав критику на його вірші. Він мені прислав файл, йому хтось порадив мене. Uh -huh. Він мені прислав файл. А, він за все життя написав 5 віршів. Uh -huh. Але один із них якісний, як і антології. От тому не показник, що в тебе 600 вірш. Абсолютно вірю. От, і він мені прислав файл з п'ятьма віршами. От там я був максимально лагідний критик, тому що я переймався. Я розумів, що в нього дуже багато хороших речей. Угу. І якщо я зроблю щось е, необережне та не, необережне, він може просто перестати це робити. Тим більше його що це наскільки не захопило. Якщо в нього тільки 5 віршів, значить моя задача пояснити, як можна робити краще, але аби він захопився і цінував. А власне, цінував мою позицію, моє відношення, мою думку до його творчості. Мудро. Тому Мудро. Так, так. А сам я такий трошки мазохіст, тому для мене треба, щоб мене там побили декілька разів. Я тоді починаю думати, чого це все зробили. А зараз всі, всі досить ледащі, От, ніхто не хоче критикеси, наші всі за кордоном поїхали, працювати ніхто не хоче. У нас є дуже велика проблема того, що є старше покоління. Чому це проблема? Бо це велика проблема. Старше покоління захопило медіапростір. Старше покоління має досвідчених критиків. І в них є бульбашка. Вони варяться тільки в своєму поколінні. Вони не хочуть дивитися на нових. Це велика проблема. Одна із. Долиться вічної проблеми поколінь. Так. А, але просто там коли м, їхнє покоління та, і попередники їхні вже помаленьку відходять. як би це зараз жахливо не звучало, тому нам чекати цього ж років 30. Ну, я, я гадаю, що о, от з виходом цієї збірки о, молода, молоді поети показують, що вони не, не ладні чекати. Та, але я хочу сказати, що нам вже одна із. Досить досвідчених професорок, ага. але ім'я я називати не буду. Так. Сказала, що ми е, беремо поганий приклад із 20-го сторіччя, початку 20-го сторіччя і видаємо подібні альманахи. Що ніхто не потребує засвідчення цього покоління. Я з нею категорично не згоден. Тому що, як кажуть, документ є документ. Правильно. Без бумажки ти букашка. Так. Тому, якщо є це свідчення, Нехай взагалі я зробив їхню роботу. Да, то тому, вони що, мали робити. А, та, критика має збирати і формувати, розмежовувати покоління. Ну а так, якщо я вже створив цю ініціативу, якщо вона мені там запала в серце, я це зробив. І от коли її так зухвало відкидають, як непотрібну не річ, я не скажу, що мені образливо, мені зовсім не образило. Тому що я вважаю, що ця річ доцільна і вона вийшла вчасно. Угу. Тому знайдеться, що безліч людей, які будуть щось казати завжди, завжди, навіть, є навіть люди. не читаючи книги, тому це не проблема. Завжди є люди, які будуть щось казати. А, і насправді це добре, тому що якщо хтось каже щось погане, значить ти до когось да. дістався, розумієш? Я, як казав Поплавський, вся реклама хороша, окрім некрологу. Можливо. Ну, у нас час передачі закінчується. Давай тоді прочитаємо останній вірш з цієї антології. Що запропонуєш? Останній із останнього. У нас, до речі, дуже красиво. А назва Ніжний Вал. Ми її запозичили із вірша Дмитра Кароченка. Ага. От який хотів так назвати свою першу книгу, але. Так склалося історично, що наша антологія виходить першою, тому ми попросили в нього цю назву. Тому що вона, як він радо погодився. Як найяскравіше вона описує стан молодого покоління. Воно досить ніжно сприймає цей світ. Але при цьому не почувається беззахисним. От і е, вірш Дарини Чупат, угу. який символічно знаходиться на 222 сторінці і закінчує нашу антологію. Він називається Кінець всіх страшних казок. Брат же найменший мертвий випив води, оком лихим на себе поглянув, запалась. запалась під ним гора. Плакали ті, що у ній сиділи, не смійся вибачати, не смій вибачати нікому, щоб довше провини твої пам'ятали. В торбину рукою сягни, нема у ній яблука золотого, повороту тобі нема. Ступай же тепер, у огонь терновий, нехай пече. Віталій Білозір з новою антологією Ніжний вал передачі Поезії Київ міста на радіо 98 fm Дякую, дякую. Дякую вам. На все добре. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Нели рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час полю обирати. Поезія Київ міста на Київ 98FM